18 жовтня з метою навчання підростаючого покоління в рамках громадської акції «Запобігти, врятувати, допомогти» рятувальники Богуславського районного сектору завітали до вихованців дитячого навчального закладу «Малятко», аби провести з дітлахами пізнавальний захід та розповісти про роботу служби порятунку. Для спілкування з маленькими дітками рятувальники обрали ігрову форму проведення заходу, щоб малеча могла краще запам'ятати поради фахівців Державної служби з надзвичайних ситуацій. Дошкільнятам нагадали про правила, яких потрібно дотримуватися у побуті, розповіли про чіткі дії при виникненні надзвичайних подій та пожеж. А наостанок малюкам подарували розмальовки 101 на допомогу малечі. Проведення подібних заходів, безумовно, лишає свій слід у свідомості кожної дитини, а це в черговий раз доводить важливість профілактичної роботи серед підростаючого покоління.